Спочатку головний біль і слабкість, потім запаморочення і нудота. Доведено, що людина може витримати повну відсутність солі не більше 10-11 діб. Це абсолютно необхідний раціон нашого питання. Він присутствує во всіх продуктах, во всіх овощах, фруктах і так далі. В хлібі, маслі. Головними компонентами солі є натрій та хлор. Это абсолютно необходимые микроэлементы, которые регулируют кислотно-основное равновесие организма, находятся в противоточном множительном механизме, который обеспечивает фильтрацию почек, участвуют во многих обменных процессах, находящихся в печени и так далее. Без соли, а точнее без натрия в организме, неможлива передача нервовых импульсов або рух м'язів, в том числе и сердцевого м'яза. Важливо только не переборщить. Чити розхожа фраза «Сіль – біла смерть» має право на існування. Ученые-диетологи говорят о суточном потреблении соли от 4 до 15 грамм. А ось 250 граммов на добу для людини вагою 80 кілограмів – це вже смертельно. За останні роки добова норма споживання солі подвоїлася. Причина проста – в їжу стали потрапляти більше готових продуктів з ресторанів та фастфуду. Понятно, что сам продукт, сама поваренная соль калорий никаких не имеет. Но понятно, что любой продукт более соленый, он вызывает больше аппетит. В такому випадку надлишком натрию виводитися з організму стає важче. В результаті збільшується кількість людей з ожирінням та серцево-судинними захворюваннями. Сіль можна розділити на два види – кам'яна. Сіль її видобувають шахтним способом і виварювальна. Її отримують випаровуванням. Якщо сіль не злежується, значить в неї додали спеціальну хімічну речовину, яка при розпаді утворює отруту. Хоча розпадається ця речовина дуже повільно, на упаковці не дарма вказується термін зберігання. Для солі в картонній коробці він становить 1 рік, а в полімерній – 2 роки. Запасатися можна сіллю, яка злежується і утворює грудки, та відрізняється сіруватим відтінком та великими кристалами. На упаковці з такою сіллю буде значитися перший або другий сорт. Така сіль найменше піддається очищенню, тому її склад максимально наближений до природного. У солі вищого сорту і екстра міститься багато шкідливого хлориду натрію і мало корисних солей – калію, магнію та кальцію. Морська сіль нічим не відрізняється від кам'яної. Не варто переплачувати і за йодовану сіль, особливо якщо вона збагачена йодитом калію. Цілющі властивості якого випаровуються вже через 6 місяців. До того ж, йодит руйнується при термообробці і може додати страві гіркуватого присмаку. І пам'ятайте народну мудрість – не досол на столі, а пересол на спині, як і в будь-якій справі завжди потрібно знати міру, і особливо при вживанні солі.